Друзі, я вас вітаю і хочу розказати про свій нещодавній досвід. Я прибув в Х'юстон, штат Техас. Ви знаєте, це знамените місце, де знаходиться один з контрольних центрів за космічними операціями НАСА. І там я забирав центральну частину того, що можна назвати водоплаваючий екскаватор. Це екскаватор, сам екскаватор стандартний, зроблений фірмою Caterpillar. І в ньому знімається та частина, де знаходяться звичайні гусениці. І замість них робляться спеціальні понтони, по периметру котрих ідуть вже такі, як може назвати, саморобні. Насправді це компанія, яка називається Houston Heavy Machinery. Ця компанія розробила дизайн, робить ці якби нові зовсім гусениці. Цей екскаватор дозволяє працювати в умовах болота, води, озера, наприклад. Він не тоне. Хоча він важить, ця центральна частина, яку я перевозив, вона важить більше, ніж 25 тонн метричних. От. Плюс самі ці понтони, вони теж щось важать, але вони всі пусті внутрі, і там є повітря, і вони не дозволяють цьому екскаватору тонути в багнюці, в болоті, і це дуже важливо для особливих операцій. Така особлива операція була необхідна в місті Малібу. Малібу – це курортне містечко, яке знаходиться приблизно 50 кілометрів на захід від Лос-Анджелесу, від Голлівуду. І там мешкає дуже багато голлівудських зірок, працівників Голлівуду, таких як режисери, постановщики різних кінокартин. От. І там я познайомився з людиною, яка була дуже скромною, яку я навіть, хоча в мене якби глаз вже намітений, я відне впізнав в цій людині, що ця людина є власником цього курорту, куди я привіз цю центральну частину екскаватора. Мене зустрів в якийсь, він постійно був на телефоні, коли мені було потрібно, і він зустрів мене вдягнутий в таку якби світлу куртку, яку зазвичай носять або робітники шляхової, або трак-драйвери. Ця куртка схожа на такий жилет, який, ви знаєте, відбиває світло для безпеки. І в нього була, я пам'ятаю, така шапка, начебто шапка-ушанка, позаду зав'язана якась така. Ну, я так подивився, я подумав, що це спочатку якийсь місцевий менеджер або сабконтрактор, який просто виконує роботу, яку йому доручили. Через півтори доби я зрозумів, що це, ну, розмовляючи з людиною, я дуже відкритий для спілкування, я зрозумів, що ця людина є власником всього цього, якби, цієї нерухомості, цього курорту, землі, яка надзвичайно дорога в районі Малібу. І, ну, як то кажуть, стоїть людина десь приблизно за півмільярда доларів. 500 мільйонів доларів можна оцінити те, що в нього є. І при цьому поводиться абсолютно просто, абсолютно як рівний серед рівних. Ніякого нема у цих понтів, якихось цих пальців, якогось цього зневажливого, презирливого відношення до будь-кого. І у нас наступив момент, коли нам треба було вирішити досить важку задачу, тому що коли я навіть привозив цей, ну, цю досить важку головну частину цього вантажа, який складався з трьох частин і перевозився трьома траками, два інших трака з трейлером, який називається Flatbed, тобто такий дещо більш дешевий простий трейлер, вони перевозили понтони, які відділили, і вони як дві окремі частини перевозилися. Я же перевозив, нагадую, центральну частину. Більш дорогу, більш відповідальна робота. Коли я пройшов і подивився там всі ці дороги, як під'їхати до цього місця, де треба було розвантажитися, я побачив, що мій трак, за того, що він дуже довга кабіна, він
там просто не заїде, не розвернеться, не поверне так причепи, як треба. Це одна з причин, чому водіям в Європі, які купляють американські траки, які мають носову частину, їм дуже важко іноді приїхати кудись, бо все таке тісне в Європі, що саме єврофури оці безносі, да, в них дуже коротка відстань між передніми та задніми колесами, і тому вони розвертаються, як то кажуть, на п'ятачку. Американському траку, особливо траку Heavy Haul, класичному, який перевозить важкі вантажі, потужний трак, в нас, як правило, рама удовжена, відстань між колесами передніми та задніми самого трака досить велика, і тому радіус повороту у нас теж чималенький. І получилося так, що треба було відчіпляти мені мій причеп, і до нього зачіплявся другий зовсім трак, який називається Daycab, в якому нема спальнику, який набагато коротше за мій, і тільки той трак, і той ледве-ледве якось сюди в'їхав. Що ж сталося на цьому курорті? На цьому курорті сталося, як ви знаєте, були пожежі нещодавно, здається, минулої осені чи літку, і загинуло дуже багато людей, і було зруйновано і знищено багато якби природи, багато нерухомості. Наприклад, власника цього курорту, його власний будинок, який там десь коштує десь $1.5 мільйона, він повністю згорів. Курорт було врятовано лише завдяки тому, що, по його ж словам, один з інженерів запропонував йому поставити систему зрошення як землі, так і повітря. Зрошення повітря було зроблено для особливо спекотних днів, і коли така водяна, як пиль, як то кажуть, повітря, це, до речі, робиться в Аризоні у нас, на багатьох різних торгівельних якби майданчиках, де люди по вулиці ходять, то і в ресторанах можна на вулиці сидіти, і тебе зверху зрошує, і ця вода випаровується, і вона цим охолоджує повітря дуже ефективно навколо тебе. І ця система врятувала цей курорт. Але на території цього курорту було озеро. Я не знаю, чи воно штучне, чи воно природнє. Було озеро, і як можна подивитися, навіть є ось причали якісь доки, але там все виглядає як земля. Насправді це був багнюка, багнючий слайд, чи як його назвати, мадслайд. Тобто зійшла багнюка з гір і повністю якби заполонила це озеро. І там, де це середина озера, зараз на цій багнюці, яка засохла, поклали такі пластикові щити, такі дуже, вони дуже, якби, heavy duty, тобто для використання досить такого важкого. І по цим щитам навіть їздить бульдозер, тобто проклали тимчасовий шлях. Це було зроблено для того, щоб навіть, як можете побачити, робили шлях для того, щоб мій трейлер міг заїхати і розвантажити цей центральний частину обладнання. Розмова не про технічні деталі, розмова про той дивовижний світ адекватних людей, в який я, навіть звикнувши до життя в Америці, я потрапив. Ви розумієте, виникла проблема. Коли я приїхав, виникла проблема. Як це все розвантажити, як це все зібрати разом. Так? З Х'юстона прилетів один хлопець, який був відповідальний за те, щоб зібрати всі ці три частини разом, і щоб це знову був екскаватор зібраний, так? Як він був на ярді, на подвір'ї в Х'юстоні. Потім власник, так? Його помічники, там були різні там мексиканці, які вже багато років працюють там, по хазяйству. Прибули люди з компанії, яка дає в оренду кран. Да? Тобто прибуває оператор крану, прибуває ще один водій, помічник, який на окремому траку і трейлери привозить противоваги для цього крану, там всі аксесуари. І прибуває людина, яка є координатором, який є якби інженерний в нього освіта, і він дивиться, щоб не порушувалося законодавство, наприклад,
якщо лінії йдуть високовольтні, там треба, щоб кран як мінімум таку дистанцію був встановлений від них. Якщо низьковольтні, то можна трошки поближче. Все це він повинен слідкувати, і щоб правильно оперували краном. І нам всім, ми були вимушені всі зібратися разом і вирішувати, колегіально, колективно вирішувати, як, хто, коли, послідовність, хто повинен заїхати першим, потім повинен заїхати кран. Інакше, якщо цю послідовність зробити не так, то хтось комусь перегородить дорогу і робота стане. Тобто ми випрацьовували алгоритм. Ми стояли, ходили, дивилися, і це зайняло декілька годин. І я пам'ятаю момент, коли я за своєю досить дурною звичкою перебив людину, яка відповідальна якби за роботу крану. І я, мені стало соромно, я вибачився перед ним. І він сказав: «Russell, don't worry about it». Каже: «Ти не хвилюйся про це, ми тут вирішуємо якби проблему, да? Ми робимо problem solving, і голос кожного дуже важливий. Якщо в тебе якась з'явилася ідея, ти боїшся, що ти зараз її загубиш, it's okay, нічого страшного нема, з мене корона не впаде», і все таке. Тобто, виявляєте, цей... Я не можу це пояснити, це треба відчувати. Це дивовижний світ, коли люди збираються разом для того, щоб вирішити проблему, і вона, за того, що ці люди мають кожен окремий учасник цього дійства має небоякий досвід і хист, і до цього додається правила етики, правила поведінки, правила ефективної роботи, які теж у кожного з нас виховані вже абсолютно засементовані, з'являється рішення проблеми. Всі проблеми вирішуються. Вони вирішуються в абсолютно дружній, спокійній атмосфері. Ви знаєте, як включиш якийсь там, я не знаю, російський серіал, да, або якесь, от, ну ви розумієте, про що я кажу, з того простору, з того пострадянського простору, постійно хтось на когось кричить, хтось щось вимагає, кулаком там по столу стукає, да? Зроби це будь-якою ціною, щоб я прийшов, це було зроблено. Розумієте, це все абсолютно відсутнє в суспільстві успішних, самих ефективних фактично у світі людей. Абсолютно відсутнє. І для того, щоб це підкріпити, в мене також був інший досвід прямо на тому ж місці, коли нарешті розвантажили ми, все це зробили, зайняло це цілий день. Власник цього курорту сказав мені: «Слухай, не треба тобі ночувати в траку, я тобі там зроблю кімнату за мій рахунок, не переживай, таку шикарну досить, ну, вище за стандартну. Відпочинеш, приймеш душ, подивишся кіно, знаєш, нормально відпочинеш, а завтра поїдеш». І він дав мені і цьому хлопцю, окремо цьому хлопцю, який з Х'юстона приїхав, він дав нам ці кімнати. Ну, хлопцю було 4 ранку вставати на літак, я вже спав скільки хотів, ну, прокинувся в 7 ранку, але перед цим я прийшов у фоє, у якби там, де знаходяться і бари, при фоє прийомна реєстрація, да, цього курорту. І він дуже часто використовується голівудськими продакшн компаніями, кінокомпаніями, тому що він знаходиться в радіусі 50 кілометрів, тобто 30 міль радіус, і 30 міль радіус по законам, які прийняті для захисту робітників індустрії кіно в Сполучених Штатах Америки, то коли щось знаходиться ближче, ніж 30 міль, то не треба сплачувати суточні, так звані, да? Per diem, за їжу, за те, що люди в готелях залишаються. Чому? Тому що всі актери, оператори, режисери, всі асистенти, там, hairdressers, ті, що косметику роблять, всі-всі-всі абсолютно вони можуть просто на машині приїхати, відпрацювати день і повернутися додому. Тому продакшн цим є дешевше. І ця локація цього курорту якраз попадає в цю 30-мільну зону, і там дуже часто знімають. І цей власник цього резорту, Глен, він мені казав: я дуже вдячний Богові, що так сталося. Він в четвертому поколінні, ще його прадід купив там ранчо, купив цю землю, і спочатку займався сільським господарством, потім поступово це перетворилося в курорт. От.
І він каже, я дуже вдячний Богові, що у нас є така можливість. І я був свідком того, як знімається, фактично знімали якийсь двохвилинний момент якогось фільму нового. І задіяні були два актери, це була якась романтична сцена між чоловіком і жінкою. Вони сиділи в барі і про щось розмовляли, але при цьому їх обслуговували, щоб зняти ці дві хвилини фільму, 150 людей. 150 людей. Це і секьюріті, і звукоінженери, і оператори, і помічники. І кожний, вони як мурахи там, і кожний знає свою справу, і кожний робить. І я розмовляв з Гленом з цього приводу. Він каже, ну, американець, який звик до того культурного простору, да, робочого простору, про котрий я вам тільки що пояснив, він каже, я шокований, чого вони добиваються, як ефективно це все відбувається, приїхали, розклалися, там купа цих кабелів, купа цих прожекторів, все це робиться раз-два, виставили периметр, все зробили, і потім поїхали, як нікого й не було, і все це, ну, це дивовижно. І я був свідком цього. Потім мене, правда, секьюріті попросили покинути приміщення, бо я їм трошки заважав. Ну, я встиг поговорити з людьми, які відповідають за зачіски актерів. Вони їх готують і вони підтримують волосся у порядку, скажімо так, під час всієї цієї роботи. І це дивовижний світ. Це атмосфера, її передати словами неможливо. Це ти потрапляєш в дивовижний світ, і нічого начебто нема нового, да, і ті же стільчики, і ті же стойка бара, да, і ті же проводи, і те же все. Але знаєте, що робить це середовище дивовижним, казковим? Люди роблять це середовище казковим. І я це все вам хочу сказати, поділитися тим. Це моя мрія. Це моя мрія зробити з Української національної армії середовище патріотів України, не людей, які кричать одне на одного, сперечаються одне з одним, щось вимагають там одне від одного, да, вже не кажучи про застосування сили одного проти одного, не кажучи про те, щоб бігати когось там закладати, якимсь там силовим органам чи ще щось. Я мрію про час, коли ми взростимо, виховуємо людей, які будуть працювати саме так. Так, я розумію, поки що відсутній один з клеїв, який клеїть це все разом, це матеріальне заохочення. Зрозуміло, що люди з Голлівуду мають матеріальне заохочення. Люди, які вирішували проблему з цим екскаватором, да, у нас усіх було матеріальне заохочення зробити свою роботу швидко і ефективно. Але, скажімо так, у того ж людини з краном, бо в мене гроші вже були в кармані. Тільки за те, що нас викликали, тільки за те, що ми туди приїхали, нам вже повинні були заплатити, скажімо так, не дитячі гроші за це. Но це не означає, що треба бути пихатим, це не означає, що треба ходити і з себе щось корчити. Ви знаєте, хто себе корчить? Ви знаєте, хто робить цей поважний вигляд? Хто відноситься до інших з презирливістю, хто каже, та це обслуговуючий персонал і все таке інше. Це люди, які не впевнені в собі. Це люди, які в душі знають, що вони, можливо, недостойні тих високих посад або позицій по життю, да, яке вони заслуговують. І тому ця невпевненість їх змушує намагатися штучно створити собі п'єдестал, да? Штучно корону, штучно якесь отаке відношення як пана до поневолених людей, до свого оточення. Розумієте? У людей, у яких це відсутнє, вони є впевненими людьми, які займають своє місце, і все в них гаразд. І я мрію про час, коли ми створимо таких людей, коли ми створимо не просто таких людей, а коли ми створимо суспільство, ціле суспільство таких людей. Це буде середовище, в яке, коли буде потрапляти російський турист, наприклад, цієї нової України, нових українців, він буде відчувати те, що відчував я вчора в містечку Малібу, штат Каліфорнія, коли я потрапив в середовище справжніх професіоналів. Людей, які роблять чарівні речі. Бо Голлівуд і голлівудські фільми – це чарівні речі. От. І
Я впевнений, що ми це зробимо. Но для цього нам треба позбавитися всього того паразитичного і абсолютно безкорисного і шкідливого, що нам прищепляли, що нам прививали.